Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Понеділок, 11 січня. Розпочинається телерадіопроект «Між нами», як зазначив вже Олександр Пашненко. Юлія Сафронова разом з ним в студії. Раді з вами працювати сьогодні. 8 січня благодійний фонд «Щаслива дитина» започаткував в області флешмоб «Мрія рятує». Про його особливості будемо говорити сьогодні з нашою гостею Юлією Павловою, менеджеркою благодійного фонду «Щаслива дитина», а також менеджеркою проєкту «Дитяче екосело». Вітаємо. Вітаю. Сайт вам в допомогу, його нагадає Олександр Пашненко. zp.suspilne.media. Ну, окрім того, ще нагадаю всім нашим слухачам і глядачам, що ви можете переглядати сьогоднішній ефір на нашому ютуб-каналі «Суспільне Запоріжжя». Друзі, тож долучайтеся, під анонсом можете залишати свої коментарі. Юлю, ну і перше питання, звісно, традиційне. В чому, власне, полягає флешмоб і чому мрія має врятувати? Ну, взагалі-то ціль цього флешмобу, який ми започаткували, насправді, в п'ятницю ввечері, це зібрати щонайменше 1 мільйон гривень на потреби онкохворих дітей Запорізької області. Насправді, 1 мільйон для цих дітей – це дуже невелика сума, можливо, вона закриє потреби якоїсь однієї дитини. Незважаючи на те, що зараз діти, які проходять лікування в обласній лікарні, вони забезпечені ліками, вони отримують безкоштовні препарати для хіміотерапії, але є наразі ще дуже багато якихось таких не дуже дорогих, може, затрат, як регулярне КТ, МРТ з контрастами, без контрастів, якісь там аналізи, і ці родини, вони вимушені їхати зі своєї області, і це кошти, кошти, кошти. Наша задача, вона насправді полягає в тому, щоб батьки онкохворих дітей займалися дітьми, а не пошуками грошей. Що спонукало? Якийсь особистий досвід чи, можливо, якась історія? Насправді, благодійний фонд «Щаслива дитина» з 2004 року допомагає дітям, в тому числі і онкохворим дітям. І ми якось так гуляли Фейсбуком з чоловіком і бачимо, що багато батьків, вони теж ведуть збори, а потім з'являється новина, що з картки мами одного онкохворого хлопчика шахраї намагались вкрасти гроші, і ми знаємо, що це не перший прецедент, і інколи батьки теж, вони якось там не дуже, у батьків немає можливості там моніторити, де там яка клініка може щось зробити дешевше чи ефективніше, де можна дістати якісь ліки там по зовсім іншим там якимось оптовим цінам, і що це взагалі не справа батьків цим займатися. Фонд працює дуже-дуже багато років, у нас великий досвід, у нас є можливість закупати ліки та супроводжувати родин, які там потребують, бо буває там такий випадок, коли там сільська мама, багатодітна, яка там навіть не дуже грамотна, вона не може навіть смс відправити. І звісно, що така родина, вона не зможе якось там зібрати кошти, а на сьогоднішній день дитячий рак виліковний. І там більш ніж 90% дітей, вони можуть увійти у дуже довгу ремісію, але для цього потрібно лише гроші. І ось наша задача, знову ж таки, якось там з більшими зусиллями, можемо, ніж там в минулі роки, допомагати цим дітям. Ви зазначили, що існують шахраї. У нас є коментар адвоката Івана Шумейка про те, як законодавчо прописане, власне, питання благочинності та чи можна перевірити, куди насправді пішли ваші кревні. Будь ласка, прошу. Загальні засади благодійної діяльності в Україні та діяльності благодійних організацій визначені Законом України про благодійну діяльність та благодійні організації щодо контролю за використанням пожертв то вказаний закон у статті 6 гарантує, що благодійник або уповноважені ним особи мають право здійснювати контроль за цільовим використанням благодійної пожертви, у тому числі на користь третіх осіб. Крім того, законом передбачено, що установчі документи благодійних організацій або правочини, які укладаються між благодійними організаціями та благодійниками, можуть визначати порядок складення та надання спеціальних звітів для окремих благодійників або їх правонаступників про використання наданих ними активів. Крім того, закон визначає особливості публічного збору благодійних пожертв з використанням благодійного телекомунікаційного повідомлення та передбачає, що після збору благодійних пожертв передбачається розміщення звітів на веб-сайті благодійної організації, яка проводила публічний збір благодійних пожертв. Таким чином, благодійники мають право здійснювати контроль за використанням їхніх коштів або шляхом перегляду сайтів благодійних організацій, які здійснювали публічний збір благодійних пожертв, або шляхом складання та написання відповідних запитів до благодійних організацій у випадках, якщо відповіді на такі запити передбачені їхніми установчими документами. Ось так зазначив адвокат Іван Шумейко. Як законодавчо прописане питання благочинності та чи можна перевірити, куди насправді пішли ваші гроші? У нас в студії, нагадаю, Юлія Павлова. Говоримо про флешмоб «Мрія рятує». Юля, то благодійні внески вашого фонду якось захищені? Так, звісно, всі наші рахунки, вони всі захищені. І більш того, ми дуже велику увагу придаємо звітності, тож кожна людина, яка пожертвувала хоча б 1 гривню, вона може чітко відслідкувати, куди її гроші пішли, які проценти, може, з нас зняли банки за свої якісь банківські операції, і може вказати, на який саме проєкт він відводить ці кошти, і повністю наш сайт дозволяє відслідити всі кошти, які до нас потрапляють і куди вони витрачаються. Якщо, наприклад, такий випадок, є якесь горе у дитини, у її родині, але це не онкохворі. Чи можете ви, наприклад, із бюджету оцього мільйону виділити ці гроші на зовсім іншу допомогу? Не зовсім так. Саме з цього мільйону він йде на програму допомоги онкохворих дітей. Але у нас є у фонді такий підрозділ «Благодійна допомога». Люди, які знають вже давно наш фонд, вони нам довіряють, вони знають бездоганну репутацію щасливої дитини, і вони можуть робити благодійні внески на розгляд правління фонду. І з цих грошей ми можемо допомогти. Є там, наприклад, програми хворим дітям, програми сирітам, програми дітям з малозабезпечених сімей, туристична програма. І просто ось такий пласт грошей, які називаються «Благодійна допомога». Тож людина знає, що це надійний фонд, він багато років працює, він ефективно допомагає. І просто людина перечисляє якісь кошти, частіше за все, що це немалі кошти, що це вже такі якісь значні суми на розгляд фонду. Якщо в того фонду немає цих грошей, щоб допомогти, дуже велика сума, але є в фонді для онкохворих дітей. Ні, це захищена стаття розходів. Це захищена стаття розходів, але взагалі-то все вирішується індивідуально. Тож якщо у нас зараз немає запросу від онкохворих дітей, а тут просто треба рятувати дитину здесь і зараз, як то кажуть, то можливі різні варіанти. Можливо, якесь заімствування, якесь таке одовжувати з цієї категорії і потім збирати. Можливо, це та ситуація, коли потрібно кричати «караул». Взагалі ми агітуємо за таку розумну проєктну благодійність, щоб у нас були якісь такі фінансові подушки, але поки що Україна, може, небагата страна, і ми вимушені кричати «караул». А, власне, від Ірини є питання. В Україні є благодійний фонд, який опікується онкохворими, це «Таблеточки». Ви співпрацюєте чи конкуруєте? Ми колеги, які працюють паралельно, можна сказати, колись фонд «Таблеточки» тільки зарождався, Ольга приїжджала і вона там консультувалася з Альбертом Павловим, який був засновником і є засновником і президентом благодійного фонду «Щаслива дитина», і він там навіть щось їй там підказував, щоб цей фонд, і він її навіть там якось там надихнув на те, щоб вона не просто збирала в Фейсбуці, а створювала власний фонд. Тож зараз це просто наші якісь там колеги, з якими ми займаємося спільною справою. Тобто я не можу сказати, що ми там якось там співпрацюємо, ну це така, може, якась колегіальна, ну конкуренція, мені здається, не дуже коректне слово, але ми там не вмішуємося в проєкти одне одного. Хоча, якщо є онкохвора дитина Запорізької області, ми можемо збирати кошти і «Щаслива дитина», і «Таблеточки», і, може, якісь там інші фонди. Якщо там дитині потрібно там $1 мільйон, то, звісно, що один з фондів не збере цю суму, і ми можемо цю суму збирати, ну, як декілька фондів, бо і в нас, і в «Таблеточках» у нас там прозорість, ефективність, і якийсь фонд там закупає одні препарати, інший фонд там щось інше сплачує, і це можливо. Про цифри. Яка середня сума потрібна для однієї дитини онкохворої? Ну, взагалі, не дуже, може, коректно сказати, яка сама сума, бо є там, наприклад, якісь лейкози, коли дитина отримує ці препарати безкоштовно в лікарнях своєї області, і потрібна якась там фінансова підтримка на діагностику чи якісь там супутні препарати, щоб підтримати дитину, і це може бути там декілька тисяч гривень на місяць. А буває дитина, що їй потрібна там якась важка операція, чи трансплантація, чи там якийсь там сустав замінити, і це вже річ йде о десятках тисяч доларів, мільйонах гривень, і це, ну, важко порівняти в цифрах, бо це таке захворювання, воно важке, може в чомусь непередбачувальне, і зачастую річ йде о мільйонах гривень, а інколи можна якось так обійтись більш маленькими сумами. Я чому запитую про цифри? Скільки, власне, цього мільйону вистачить, кому допомогти чисельності дітям? Ось. Ну, дивіться. Зараз у нас є підопічний хлопець, якому треба терміново робити операцію, для цього треба зібрати більше, ніж $40 тисяч. Це одна дитина, якій потрібно більше мільйона здесь і зараз. Є дитина, якої ми там маленький дворічний хлопчик, якому потрібно там зібрати 9 тисяч гривень для того, щоб його забезпечити діагностикою на півроку. Є дитина, яка стоїть в черзі на трансплантацію костного мозку, і його задача дожити до того періоду, коли знайдеться донор, і йому потрібно там 70 тисяч гривень на місяць. Ну ось, тому цифри, вони якісь там, ну, дуже індивідуальні. Юлія, як розподілятимуться кошти? От ви говорите, ми весь час повторюємо, $1 мільйон потрібно зібрати. Щонайменш $1 мільйон, я наголошую. У флешмобі стоїть зазначений $1 мільйон. Як розподілятимуться кошти? Це буде конкретна дитина чи все-таки… Кошти будуть розподілятися по запиту батьків і після консультації з лікарями, які ведуть цих дітей. Тож, ну, насправді, оскільки $1 мільйон – це, насправді, ну, дуже маленька сума. Ну, це $1 мільйон, який ми збираємо до Дня онкохворої дитини, який буде 15 лютого. Це такий от старт, там, план на такий найближчий місяць, скажімо так. І тут, як можна сказати, як на війні, коли ми там сортуємо поранених, кому там найбільш актуально, от прямо зараз караул, що це стоїть вопрос там життя або там якості життя. Ну ось будемо робити це спільно з лікарями. Як гадаєте, це підйомна сума за такий нетривалий термін – 8 січня, 15 лютого? Так, це підйомна сума, але якщо до флешмобу і для всієї цієї ініціативи будуть долучені не тільки якісь звичайні люди, які перечисляють від 100 до 1000 гривень, а якщо до флешмобу приєднаються якісь там соціально відповідальні бізнеси, якісь там такі… люди, у яких інший фінансовий потенціал, і вони будуть теж приєднуватись і будуть якось там допомагати більш такими вагомими сумами. На сьогодні вже кошти надходять? Так, кошти почали надходити з першої години нашого флешмобу, як тільки ми його собі придумали, і ми вирішили не тягнути, не чекати до понеділка, не чекати до кінця свят. Ми його запустили в ту ж саму хвилину, як його придумали, зараз зразу ж ми засіли за соціальні мережі, розмістили цей матеріал, статтю на сайті у нас, на сайті ДітиЗПЮА. І, в принципі, в першу ж годину почали надходити перші кошти. Ми поговоримо трішечки пізніше про ваші очікування, а зараз у нас є коментар волонтерки Злати Некрасової про зворотній зв'язок з тими, кому вона допомагала. Нас надихає зворотній зв'язок. Ось, коли мене на Новий рік привітала кожна людина, якій ми допомогли. Коли вони пишуть, коли вітають. Ну, це видно, від душі. Коли ти потрапляєш до лікарні, ти захворів, вони дзвонять і кажуть, яка допомога потрібна. Ми готові, ми приїдемо, ми допоможемо. Нехай у нас немає грошей, ми приготуємо. Ну, тобто, коли ти відчуваєш віддачу, ось це звернення, напевно, тим людям, яким колись хтось допоміг, щоб вони не забували про це. Це не для того, що вони не повинні нікому нічого, але привітати зі святом, нагадати про те, що він ось є, він не забув, він поруч, він готовий прийти і допомогти. Ось дуже багато пишуть і говорять, ми готові посидіти з дітьми, ось ми готові розібрати, посортувати речі. І ти відчуваєш цю віддачу. Ось це важливо. Ось так зазначила Злата Некрасова, волонтерка про зворотній зв'язок. Юлю, представники фонду «Щаслива дитина» лише організатори чи теж розраховують на якийсь зворотній зв'язок, курують щось, допомагають якось іще? Багато людей, які там колись свого часу отримали допомогу для своїх дітей, вони часто стають там друзями фонду, волонтерами, чи вони там стають там нашими жертвувателями, які надають там пожертви, тож там людина, у неї були важкі часи і допомогли, її там ситуація фінансова чи якась там ще покращилась, і вони стають там теж такою підтримкою фонду. Ми взагалі-то відходимо від таких якось персональних взаємин людей фонду, співробітників фонду. Ми все ж таки позиціонуємося як просто елементи якоїсь команди, не для того, щоб там якось там особисто з нами взаємодіяли, а взаємодіяли на користь тих дітей, яким ми допомагаємо. Власне, які умови проведення флешмобу? Що потрібно зробити, аби долучитися, окрім того, щоб перерахувати кошти? Щоб долучитися до флешмобу, треба зробити пост в соціальних мережах, в Фейсбуці чи Інстаграмі, поставити там хештег російською мовою «мечтаспасает», перерахувати будь-яку суму, немає жодних обмежень. Зробити це можна за посиланням Dityeco.ua англійською мовою /helpdream чи будь-яким іншим способом, які вказані у нас на сайті. Розмістити своє дитяче фото, або якщо ви не хочете ділитися якимись там особистими фотографіями, можна просто якусь там мотивуючу картинку, надихаючу, і розповісти про свою дитячу мрію. Навіщо розповідати про свою дитячу мрію, якщо це стосується дітей онкохворих? Тому що у онкохворих дітей теж є мрії. Так, можливо, тоді і їхніми мріями краще ділитися? Така паралель, вона дуже така особиста. Тобто ми всі родом з дитинства, і всі ми в дитинстві про щось мріяли. І щоб стати ближче до цієї дитини, яка теж про щось мріє, таку можна провести паралель між собою маленьким, і ми вже дорослі, ми ці мрії якось там втілили чи списали, у кого як доля склалась. І щоб ці діти, також як ми маленькі, теж у них був шанс втілити свою мрію. Це в якомусь сенсі поставити себе на місце цієї дитини. Власне, це діти якого віку? Немає жодних обмежень. І люди якого віку? Тобто писати можуть всі? Писати може будь-хто. Деякі наші люди, наші друзі, вони не захотіли ділитися своїми якимись особистими дитячими мріями з якихось причин чи своїми дитячими фотографіями, і вони розміщували фото своїх дітей і розповідали про мрії своїх власних дітей. Так теж можна. Якщо ці умови не виконані, а гроші перераховані, це одно ти учасник флешмобу? Звісно, звісно. Так, просто якщо ти там запускаєш далі, там тегаєш своїх друзів, і це більша кількість людей зможе це побачити. Бо соціальні мережі працюють таким чином, що якщо там в твоєму унікальному пості є якісь посилання на сторонні сайти, то охвати вони становляться значно менше. Але ми не можемо не розміщувати ці посилання, бо це посилання для того, щоб перевести кошти. Варто зазначити, що у вас є і україномовний сайт, але він... Так. У нас є україномовний, є українська версія саме цього матеріалу, саме цього флешмобу, тому що я розумію, що багато людей, вони там навіть принципово не заходять і не підтримують проєкти російськомовні, але наразі у нас сайт розрахований на таку інтернаціональну аудиторію, бо люди, виходці з Запорізької області, вони живуть по всьому світу. Ну і поки що ми не можемо повністю перейти на українську мову, але ми над цим працюємо. У нас є коментар психологині регіонального осередку Всеукраїнського благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Каріне Арутюнян. Чому, власне, люди все ж допомагають, благодійні вчинки роблять, благодійні внески? Є і різні причини, бо люди різні, але можна об'єднати таким чином. Людина робить невеличкий благодійний внесок для того, щоб про це розповідати іншим, для того, щоб усі знали, яка це гарна людина, які гарні справи вона робить, ця людина. Є такі люди, для яких це статус, це про статус, це дуже важливо. Я можу це робити, а якщо я можу це робити, це говорить про те, що я заможна людина. Такі люди можуть навіть не розповідати про це іншим. Досить того, що я знаю про це. Але більшість розповідають, щоб усі про них знали, щоб усі знали, що це заможна людина, що вона може робити такі пожертви, такі внески. І це про статус, це про самооцінку, і це про самореалізацію, і про багато-багато іншого. Є люди, які роблять це таким чином, щоб ніхто не знав. Це люди, які вважають, що добро до них повертається. І є такі люди, які вірять у Бога та вважають, що їм це допоможе очиститись від гріхів. Тобто людина робить пожертви або благодійні внески задля власної вигоди. На жаль, це підсвідомо, але здебільшого люди роблять щось таке гарне, маючи за мету все рівно щось для себе. Ось такі думки психологині регіонального осередку Всеукраїнського благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Каріне Арутюнян з приводу того, чому люди погоджуються робити благочинні внески. Юля, особисто ви робите благочинні внески, допомагаєте і що думаєте з цього приводу? Яка у вас мотивація? Взагалі я теж роблю благодійні внески. На жаль, вони не такі великі, як мені б хотілося. Найчастіше особисто я допомагаю чи якимось там таким глобальним проєктам, чи там безпритульним тваринам. Я вважаю, що там в сфері дітей я достатньо роблю іншими засобами, більш ефективними, як на мене, тож там якісь 100-200 гривень, що я можу пожертвувати, я зможу зробити більше розповідаючи і організовуючи ці проєкти. Але взагалі я чула цей коментар, і мене внутрі все якось так дуже підіймалось. Бо насправді благодійність – це така потреба людини ділитися, допомагати. І чому благодійність не треба робити мовчки? Це не для того, щоб сказати, о, я така класна, я пожертвувала якісь кілька гривень для дітей, чи безпритульних тварин, чи ще якогось підтримала. А тому що... ми всі пливемо в одному човні. І насправді якась біда може переключитися з кожним з нас. І це абсолютно така жива потреба. І кожен раз я коли йду на манікюр, думаю, о боже мій, я зараз заплачу якусь суму за манікюр, чи може ще походжу з цим і щось корисне зроблю. І це нормально, це взагалі жива потреба. А чому благодійністю краще займатися публічно? Бо... ти цими вчинками надихаєш інших людей. Тож хтось там теж сидить, там, чи піти там, в ресторану, чи там, щось собі купити, чи щось там. Але коли ти там читаєш, там, що там твої друзі щось десь комусь допомогли, і ти думаєш, ну що я там, навіщо воно мені? Це, ну, я теж так можу. Да, пані Юлія, у нас залишається 30 секунд. Давайте ще раз тоді нагадаємо тим, хто, можливо, тільки до нас долучився, як приєднатися до флешмобу і для чого збираєте гроші. 30 секунд. До флешмобу можна приєднатися, написав пост в соціальних мережах з хештегом #мечтаспасает російською мовою і зробити внесок на благодійний внесок на сайті dityeco.ua/helpdream. Збираєте більше мільйона для потреб онкохворих дітей Запорізької області. Друзі, підсумки підбиватимуться 15 лютого. Можете стежити на офіційному сайті dityeco.ua або на сторінках Юлії Альберта Павлова у Фейсбуці. Все це буде видно. Власне, про флешмоб «Мрія рятує» або «Мечта спасає», про який щойно говорили сьогодні з представницею його ініціатора благодійного фонду «Щаслива дитина» Юлією Павловою, йшлося в програмі. Дякую вам за розмову. Ну а нашим слухачам і глядачам зичимо вдалого дня. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємось, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».